Привіт, Україно! Цікаве відео для роздумів. Зараз покажемо те, що ми бачимо, а ви, ну, кому якби цікава теж ця тема буде, свої роздуми можете викласти в коментарях. Побачимо, чи так воно, чи не так, може хто вже з цим стикався. Значить, в чому взагалі суть питання, суть дослідження і роздуму? Знаходимося на полі з кукурудзою. Кукурудза Моніка 350 МВ. По праву руку у нас трошки вище, отут же, що вона посіяна по оранці, після кукурудзи. В минулому році була кукурудза, зроблена оранка і посіяна знову кукурудза. Тут ми стоїмо, тут частину ми викосили на сілос, хто дивився відос. Тут рихлення. Рівень добре, ну, там при посіві однаковий, все однакове. Окрім того, рихлення, оранка, ну і культура кукурудза. Тут культура ячмінь, по-моєму, була, да? Ячмінь. Ось йдемо, подивимося. Значить, що у нас тут виходить? Бачимо прозелень по листках. Це у нас тут рядка 3-4 ще залишилося по рихленню. Якщо зайти в масив за ці рядки, далі. Давай, я тобі поможу. А, три грубо. Чотири ось. Ось бачимо, тут набагато сухіші стебла. Листя, стебла, все набагато сухіші. Є там прозелень де-інде. Що? А, видно, що було. Ні, та воно, я думаю, і так видно, нормально буде. А тут набагато сухіше. Качанчики вже висять, бачите, донизу. Є різні, бачите, ну, є невеличкі. Є хороші. Ну, це таке. Тут не по це ми прийшли, коротше кажучи. Ми прийшли по іншим. Зараз пройдемо. Дивись під ноги. Іди за мною, наверное, тут ми ж косили в цю сторону, щоб ти не упав. Понад краєм, так. Зараз пройдемо до межі, там, де от зеленіша кукурудза, щоб поближче показати. Ось в чому суть роздуму. Як скажете, як думаєте? Ну, відмінність в обробітку, ясна справа, рихлення, оранка. І ще один нюансик є те, що якби кукурудза як монокультура пішла на другий рік по оранці. Як думаєте, чи можливо впливає це на вигляд, на вегетацію? Тобто, що по праву сторону, що ми зараз заходили, вона вже сухіша, а тут, де на рихленні, де не було кукурудзи, ну, два роки підряд, другий рік, тобто, де вона перший, грубо кажучи, посіяна, вона ще зеленіша. От цікаві ваші оці, ну, теж факти. Тут же ж кукурудза була трошки на зелені. Ну, після цього. Та, ну, це, Юр, ну, це таке діло, якби. Ну, тут там ми ж її викосили. Ну, це ж теж вона. Ні, ну, тут там, ну, це, ну, не знаю, ну, була, ну, ми ж її викосили на сілос. Тут цю місцину, де сіяли тоді на зеленку, викосили на сілос. Ну, ну, я думаю, видно, да? Видно, що і качанчики ще догори, і стебло, ось ще зелень туди. Ну, ну такі от є, бачиш, хвороби всякі якісь, да? Видно. Чи може підгорів, чи якось непонятно. Ану. Ну, цей непоганий. Цей непоганий. Ну, вже не давиться нічого, але загальна картинка, назад тоді йди, щоб видніше, може, було якась з бугра. Вон, а ну балку покажеш чи ні? Фокус є? Після балки, якщо брати, от дивіться, по праву руку жовтіша стоїть, вона по ліву руку, ну диви, ну зелень, видно, зелень стоїть. Ось і отакі факти. І думаєш, може рихлення дійсно краще, ніж оранка. Ну, зрозуміло, що якби після кукурудзи, якщо думаєш сіяти знову кукурудзу, рихлення не зробиш, тому що багато пожних решток, і потім ми УПС-ка і просто не посіємо. Це буде нереально. Це якщо там хто грається прямим посівом або ноутілом, тим трошки якби простіше. У них є на це агрегати відповідні. Ну, тим не менш. Ну, ти знаєш, тут і качанчики нічого, да? Такі. Непогані. Величенькі, запилені нормально. Ну, є різні, ось я ж кажу, є і маленькі, ну ми тут якби прям супер велику кількість добрив вже ж не вкладали. Це так, сульфатамонія була там щось по 90 кілограмів на гектар.
фізичній масі. І все. Ну, ми, в принципі, добре, це вже закачанчики, це тема інша. От головна тема, будь ласка, про яку я казав, про яку ми показали вам на початку відео і зараз. От дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. На цьому все. До зустрічі в коментарях.